Najutre u naših srimskih rekokatolickih parohijov u Šide, Bačincog i Srimske Mitrovici na Veliki štvartog bude služena Vasilijova služba za večurnju na 18 vodin. На Великий П'яток обряд ховання Христового плащаніця у Бікічу і Бачинцов буде на 15, у Сримській Мітровіці на 16, коли буде поставлена і стража коло Христового гроба, а у Беркасове і Шиду на 17 годин. Єрусалимська утриня буде служена на 19 годин, а потім буде зав'язані дзвони.